В серпні 2011 року на базі територіального центру соціального захисту та обслуговування громадян похилого віку була створена нова структура, яка отримала складну назву – комунальна установа «Територіальний центр соціального обслуговування та надання соціальних послуг населенню». Що це за центр і які послуги він надає, нам розповів директор Ігор Шишук. Перше відділення, яке було відкрите, це відділення по наданню соціального обслуговування на дому. Це відділення обслуговує 650 одиноких, непрацездатних людей, які, крім соціальних робітників, не мають від кого отримати будь-яку допомогу. З часом стало питання, що є певні категорії населення міста, які потребують не тільки соціальних послуг у вигляді надання їм будь-якої допомоги. Виникло питання про створення відділення по наданню адресної допомоги. Тобто порубати дрова, скопати грядку, надати той самий одяг БУ, продукти харчування та інше. В січні 2012 року у нас виникла ідея, і ми її втілили в життя, по відкриттю третього відділення. Воно називається «Соціально-побутова адаптація». Ми для себе називаємо відділення денного перебування або дитячий садок для людей похилого віку. Кожен п'ятий українець – людина похилого віку. Такими є статистичні дані. І добре, коли пенсіонери проживають поряд з рідними. Тоді їх старість оточена любов'ю та турботою. Але є люди, які доживають свій вік самотніми. Саме таким одиноким користенцям на допомогу і приходять соцпрацівники територіального центру. 57 соціальних робітників, які надають допомогу вдома. Надаємо послуги, це продуктами харчування ми забезпечуємо, доставку медикаментів, ми забезпечуємо оформлення субсидій, ми, допустимо, якщо це потрібно, якісь овочі на зимній період. От, будь-що, це прибирання житла, це доставка, чи може передбачені будь-які послуги, це 30 або 40 видів послуг. У нас на обліку більше 650 людей, таких різних верств населення. От, звертаються люди або самотужки, або через управління праці, або через наше медичне об'єднання, тобто участкові лікарі, вони нам дзвонять, ми співпрацюємо тісно. От, і вони нам інформують, що така людина потребує допомоги. І ми надаємо, туди назначаємо соціального робітника, яка надає допомогу. Як нам пояснив Ігор Шишук, сьогодні велика увага приділяється організації дозвілля самотніх людей. Тому шукаються нові форми роботи, і відкриття відділення денного перебування є однією з них. Оскільки підопічними працівників територіального центру переважно є люди похилого віку, спілкування в їхньому житті має велике значення. Тому робота денного відділення спрямована саме на це. Пенсіонери, а це 30 відвідувачів щодня, спілкуються один з одним, згадують своє дитинство та юність, співають пісні, вишивають, відвідують зал ароматерапії та фітобар. Активно займаються спортом, а гімнастика, на яку ходять переважно жінки, приносить як моральне, так і фізичне задоволення. Нам подобається, ми ходимо, вже ходимо 2 місяці, очень нам подобається, фізарядка всяка, ну, всякі упражнення, ходимо і ходити будемо. Важимося, потеряли вес. Вес потеряли, хто 2 кілограми, хто 1,5, хто більш, хто менш. Упражнення дуже хороші, дуже з нами добре поводяться. Себе стали краще почувати, скоріше ходимо. Як ми їхали автобусом, зараз ми ходимо пішком. Коли людина виходить на пенсію, її життя змінюється. У цей час люди похилого віку хочуть мати підтримку та розуміння. А хто зрозуміє їх краще, ніж такі саме пенсіонери? Кожного дня сюди приходимо, і нам завжди готують якийсь сюрприз, щось нове. Нові вправи, все. Ми займаємося фізичними вправами, займаємося на тренажерах. Тут до послуг є косметолог, парикмахер безплатно. Сидимо, да, в залі ароматерапії, а потім ми дуже довго спілкуємося біля самовара. От, ми читаємо вірші, співаємо і романси, і українські пісні. Приходять до нас ще музики і грають, ми ще й танцюємо. І ми дуже вдячні за те, що так, що наша влада звернула увагу на пенсіонерів. Тому що це на пенсії, я вважаю, що життя тільки починається.
Допомога самотнім пенсіонерам – обов'язок кожного з нас, а не тягар, впевнений Ігор Шишук. Бо у кожного з нас попереду старість, і хто знає, якою вона буде. Тож, якщо з вами поряд живуть самотні люди, допомагайте їм. Або звертайтесь до територіального центру. Тут завжди готові допомогти. У нас є контактний телефон 4-90-28. Людина просто дзвонить, телефонує і говорить, що вона потребує надання соціальних послуг. Ми виїжджаємо до неї, ми на місці визначаємо коло, перелік послуг, які вона потребує. Чи це буде надання послуг першим відділенням, чи другим, чи третім відділенням. Які особливості? Для того, щоб надавати послуги першим відділенням, тобто на дому, значить це повинна обов'язково бути одинока людина похилого віку. Для надання матеріальної та натуральної допомоги це обов'язково має бути розмір пенсії. 1,5 прожиткових мінімумів, тобто десь 1150-1200 гривень. Не більше пенсія. Якщо більше, ми не можемо надавати їм. А третє відділення, тобто по реабілітації денного перебування, немає ніяких обмежень. Це можуть бути люди, які проживають поряд зі своїми дітьми, але вдома їм чогось бракує, того спілкування. Вони можуть. Це можуть бути і діти, які мають групу інвалідності. Тобто всі верстви населення, не дивлячись на сімейний стан і не дивлячись на розмір пенсії, зарплати і так далі. Колектив центру робить усе, щоб життя людей, що звертаються до них за допомогою, було хоча б трішечки кращим та приємним. Отже, якщо у вас виникли питання щодо роботи територіального центру або ви хочете допомогти продуктами харчування чи одягом, телефонуйте 4-90-28.